Доброго здоров'я, друзі! Нові правила в'їзду для іноземців на територію України. Щоб дізнатися цю інформацію, далі дивимось у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам повідомити, що сьогодні відбудеться пряма трансляція, де я в прямому ефірі буду відповідати на ваші запитання відносно легального перебування на території Польщі. Посилання я залишу в описі та в коментарях під цим відео. Також, якщо ви є громадянином України, то підтримайте це відео лайком. І ми подивимося, скільки українців дивляться цей канал за останніх півмісяця в Україні різко зросла кількість смертей від covid 19 І за останню добу був рекорд. Також, друзі, я гадаю, що у зв'язку із цим змінюються правила в'їзду на територію України для іноземців. Як ви пам'ятаєте, як було раніше, а саме від 28 вересня 2020 року, що для в'їзду іноземців на території України достатньо було мати страховку української компанії від covid 19 і також ПЛР-тест або ж відбувати самоізоляцію 14 днів по адресі, яку іноземець надасть на кордоні. І від сьогодні, друзі, для того щоб в'їхати іноземцю на територію України, потрібно мати при собі ПЛР-тест із негативним результатом, і зробленим не раніше ніж за 72 години до того часу, як перетне кордон іноземець. В Попередньому відео я помилився і сказав, що це стосуватиметься абсолютно всіх громадян. Але на щастя, цього не сталося, тому я вас... Глибоко перепрошую, що я помилився і сподіваюсь, друзі, що ви мене пробачите? Адже я відео приховав. Також, друзі, не забувайте писати свої історії відносно легального перебування на території Польщі, тобто як ви перетнули кордон, як відбували самоізоляцію в Польщі? Чи в Україні, як вам вдалося здати ПЛР-тест і перетнути кордон або ж тест на антигени? Ну і інші моменти, в яких ви маєте свою практику. Та не забувайте приєднуватись до нашої групи у Вайбері, групи заробітчан. Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.